кожній країні тато і мама беруть великий прапорець, а дитина бере маленький прапорець і виходять на майдани. Як нинішня влада, нинішня система агонізує в конвульсіях, сьогодні ця система намагається нам заважати, вшановувати, святкувати День Незалежності. Уявіть собі, вже ви чули цю інформацію, Одеський адміністративний суд заборонив проводити урочисті святкові заходи до Дня Незалежності України. Ганьба! Це ганьба! Але це свідчення! Це свідчення того, що ця влада помирає. І помирає в конвульсіях. Звичайно, вона так просто не може піти. Це було би дивно. Вона відходить в агонії. Ми бачимо ту агонію там, як пси цієї влади щось там кричать і думають, що вони можуть нам завадити. Але в них цього не вийде. Сьогодні так само є заявка від мене, як народного депутата, про зустріч з виборцями, яка сьогодні відбувається тут і яка присвячена цьому святу, Дню Незалежності України. І так само ми маємо провести зустріч, покласти квіти до пам'ятної дошки Івана та Юрія Лип, а також Івана Луценка на вулиці Пастера. І ми прослідуємо до того місця і повністю виконуємо той обов'язок, який маємо виконати перед тими борцями, які боролися за незалежність України.